Птахи, мов решето, нищівний градобій проніс Іршавським селом Брід учора вдень. Місцеві кажуть, такої негоди за життя не бачили. За їхніми словами, град позривав не тільки покрівлі з будинків, а й добряче пошкодив городину. Град, що тривав близько 15 хвилин, завдав неабиякої шкоди практично кожній родині у селі. 150 пошкоджених будинків підрахували рятувальники. Тут зафіксовано 150 покрівель. Окрім житлового сектору, є пошкодження і на об'єктах освіти, на дошкільних навчальних закладах, амбулаторіях та інших об'єктах інфраструктури. Місцеві ж досі не можуть оговтатися. Почали маленький градик, дали такі кульки, курячі яйця, все, криші почало, то городину все посукало, потрепало. За своє життя 58 років у мене маленький був град, з якого я ще не пам'ятаю, побили. Ото такі кулі падали, то так лускало, тріщало. Такого би була світупа, та й що, яка у якої ніде не річ. У пана Михайла великий будинок. Чоловік каже, наслідки негоди намагалися ліквідувати одразу. Град зруйнував усю покрівлю, перекривати хату доведеться повністю. 400 квадратних метрів шифер, ну бачите самі, то прийшов до негодності. То все позаливало, розумієте, там якогось стіни, то вже все треба ремонтувати. З надворі так само. І, коротше, міняти треба всі криші. Як бачимо, град позривав не тільки дахи, а й понищив автомобілі, які на момент градобою знаходилися просто неба. До того ж, добряче побило його родину. Люди бідкаються, все, що за прогнозами мало добре вродити, град повністю знищив. Наймовірніше, і ціни на овочі та фрукти різко зростуть. Наразі ж у селі підраховують збитки, що завдала негода.